Для мене, якщо чесно, краще, коли високий курс. Можна сказати, на сьогоднішній день у нас граються курсом як на біржі. Ну що ми можемо зробити? Я особисто нічого. Мені жаль, але я нічого не можу особисто зробити, тому що, щоб це робити, треба мати ричаги влади. Вона у нас є, може президент, скажімо, буде приймати це до відома і, відповідно, всі служби, які за це несуть відповідальність. Тому що все піднялося, всі ціни піднялися вверх. Коронавірус, мабуть. Плануємо тікати. Дякую. Заробляти. Все рівно. Погано, звичайно. Я думаю, що всі реагують погано на такі зміни. Ну, я не думаю, що це тенденція якась дуже довга, да, бо вона буде мати якийсь дуже довгий період. Тому я думаю, що рано чи пізно воно стабілізується в кінці кінців, тому я не прихилюся скупляти все на світі. Тепер лякає. Ви збираєтесь куповувати? Ні. Чому? Немає достатньо грошей, щоб це зробити. Ну як, плохо, як і все. Скуповувати? Так. Ну, вряд ли. Зарплата приходить, кожен раз стараємося там по 100 доларів купити.